Новий Sony CyberShot. Тепер за допомогою функції зйомки панорами ви можете створити 3D-зображення. Новий Sony CyberShot. Знімай панораму у 3D. Sony. Я поздравляю з Новим годом моїх друзів зі школи Богдана, Джастіна, Саймона, Нікітоса і всіх остальних. Желаю їм щастя, здоров'я, сил, всього самого хорошого, щоб вони ніколи не боліли. І ще желаю девочки, которая мне нравится, Полине, чтобы у нее все желания сбывались, все, у нее было хорошо. Все.